Як відомо, Україна останній, особливо рік, знаходиться в такому бурхливому періоді трансформацій. Ми сподіваємося, є свідками, що ці трансформації є дійсно позитивними, оскільки вже не тільки від декларації, якщо враховувати події на Майдані і ті тренди, які зараз звучать у суспільстві, ми вибираємо чіткий курс на те, щоб Україна утвердилася не просто як суверенна правова держава, а дійсно стала повноцінним членом європейського співтовариства. Звичайно, аналіз цієї проблематики саме в історико-правовому вимірі, напевно, є одною з фундаментальних позицій, які повинні передувати цим євроінтеграційним процесом. І наша правова система, процеси, які стосуються державотворення, саме ментально основані саме на тих європейських цінностях, до яких ми рухаємося і які ми хочемо сповідувати. А ці традиції, вони демократичні, вони завжди були націлені на забезпечення прав і свободи громадян на людину як найвищу цінність у державі. На жаль, Україна стала жертвою агресії, і ті події, які відбуваються на Сході, явно є не просто цинічним порушенням норм міжнародного права, а є просто порушенням якогось нормального співіснування держав-сусідів. На жаль, пропаганда, яка ведеться зараз навколо тих подій, ми бачимо, наскільки окремі держави, керівництво, я би сказав, точніше, держава викривляє ті події, які відбуваються. Ну, науковці не можуть не реагувати на це. Як з точки зору науки, так і з точки зору елементарних людських цінностей, ми вважаємо, що Україна є твердо суверенною, є самостійним суб'єктом міжнародного права, і ми хочемо це донести не тільки, щоб це прозвучало всередині серед нас науковців, щоб це нас почули як на Сході, так і на Заході. Я впевнений, що з обох векторів є ціла низка відомих вчених, які підтримують Україну в цьому прагненні. І звичайно, що ми будемо старатись допомагати, принаймні з точки зору наукові, знайти ті шляхи, щоб Україна змогла захистити свій суверенітет, захистити свою незалежність, захистити правопорядок, захистити тих людей, які, на жаль, зараз страждають внаслідок цього конфлікту. Тут є багато над чим працювати, оскільки багато кроків вже зроблено, ми знаємо, і приймаються спеціальні закони, які стосуються людей-переселенців. Україна робить спроби активно застосовувати дипломатичні методи, протидії тим подіям, які є зараз в зоні антитерористичної операції. Я думаю, що наша школа дипломатії, наші правові традиції, які є в Україні, вони врешті-решт переможуть, і саме завдяки таким заходам ми зможемо відновити мир в нашій державі і стабільність у нашому суспільстві.